Сучасна війна – це не тільки фізичне поле бою, де воюють танки, артилерія та авіація. Іншим полем бою стає людська свідомість. Українці це відчувають сьогодні щодня. Ми створили цей серіал про медіаграмотність, аби ви впевнено почували себе в інформаційному просторі. Інформація – це зброя, і ці навчання, сподіваюся, стануть для вас надійним та міцним щитом.